Що це воно не хоче? О, добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки». Ми з вами знову шухлюві. Поки світла нема, кози їдять сухе. Зараз світло з'явиться на трубуряк, дам їм їсти. А за той час, поки чекаємо світло, розкажу вам відповідь на коментар. І не один. Чим я колю свої кози під час кітності, які вітаміни їм даю, як я підтримую, що вони в мене гарні, гарно значать. І... О, Боже, ото топчатку. Дякую, дякую всім. Так. Ой, Боже. І що я роблю, щоб, які вітаміни даю? Так, по-перше, ніколи своїх кіз не колю готовими вітамінами. Я вже казала не раз у відео, і на стрімах відповідала, що на тому каналі, що не колю вітамінів козам. Вітамінів козам. Бо, пояснюю чого. Тому що коза – таке створіння. Та то не тільки коза, любе, живе. Створіння має, як той казав, організм. Цей організм, так як і людина, привикає до всього готового. Це моя мишечка. Малишечка, верніше, не мишечка. Козулька моя. Не бійся, ніхто тобі до твоїх цецьків не лізе. Ой, позіцьку, ніхто не лізьте. Тако, як лізу до цецьків, то я тако, аж мову на жопу сісти. Ось тако, о, бачите, о. Ось прямо на жопу сідаю, так не хочу, щоб лізли, ну. Ну, Любі і Наталі можна, більше нікому. Підскакую, що хто знає, як хтось так лізе. Ось таке діло. Тому що, так як і людина, так і організм привикає до всього готового. Як ви одній людині даєте весь час, даєте, даєте, вона плаче, що не вистачає, ви дали, вона плаче, що не вистачає, ви помогли. А раз вам не вийшло допомогти, і ви ворог осталися на все життя. Так само і організм. Якщо ви весь час будете давати готове, він відкажеться брати з їжі ті поживи всі для кози. Він буде чекав всього готового. Ну, я пояснюю на свій хлопський розум. Я думаю, так буде зрозуміло. Я там тими всіма научними термінами не вмію пояснювати. Я пояснюю так, як мені доктор пояснив, як я зрозуміла, як я знаю. І я рахую, що це правильно. Що в мене мій доктор, ветлікар, розумна людина, і він правильно це все мені пояснив. Ось. І так само організм. Якщо ви будете колоти готове, готове, і раз вам там щось не вийде, він зразу дасть збій. А якщо ви даєте з їжею, всі ті поживи, він працює, як працював, і він бере, не дає збою, він бере з організму. Те, з їжі, з того, що ви подаєте йому, це організм, і все старається взяти корисне. Ось такі діла. Так що, що я своїм козам даю з вітамінів зимою? Вару чай. То вже, як вони в основному не доїться, щоб ті поживи всі йшли на козенят і на козу, а не на молоко. Вару чай з чого? В мене відео є, що на тому каналі «Я і мої кози», що на каналі «Я і мамині тваринки». Я вже розказувала купу раз, з чого я вару чай. Це йде калина, горобина червона чи рябіна, бо може хто не знає, що тут таке горобина червона. Так, шипшина або шиповник, звіробій, ромашка лікарська або рум'янок, чекайте, щоб я чого не забула з рослин. Вроді все, з рослин я те все сказала. Тоді яблука сушені, грушки сушені, маю як з чого, сушу багато. В чому сушити маю, бо сушку маю, електросушку, белемо, це не реклама, я говорю просто, бо зараз будуть питати, в чому сушу і як,
в сушці. Сушу, шипшину, горобину. Одного року малини насушила, додавала. Ми той чай теж п'ємо, до речі. Козам вару, я вару чисті каструлі. Взяла собі, трошки окропом розділяла, бо козам я густе вару, щоб я могла водою розливати і давати їм пити. А собі розливаю окропом і маємо корисний чай з вітамінами. Оцей чай даю козам. Це є вітамінний чай. Так. На зиму стараюся запасти ось такими гелячками. Перше робила віники, але це не перспективно. Дуже багато відходів, як в'язати віники. Грубі геляки не хочуть їсти. А отакі тоненькі обтинаю. З'їдають прекрасно. Жменючка там яких самих-самих грубих геляк остається і то все. А це все вони злапошують. В них дуже багато вітамінів в тих гелячках, в тих листочках зелененьких. Вони дуже їх люблять. І сушаться вони під накриттям, не на прямому сонці. Хоча мені там літом були грамотні, писали, що дурна дурне роби, так і писали, якби мала роботу, то б дур'ю не маялася. Вона козам гелячки тне, ніби нема що їсти дати. Ну, хай я буду 100 разів дурна, але в мене мої козульки-красульки. О, бачите, які шерсть гарна, блискуща, бачите, яка. На, мазулька, на, моя хороша. Моя хороша, бери, їж, бери. Ось. Ось такі діла. Це другий фактор вітамінів. Третій. Сію багато моркви, сію буряк, сію гарбуз чи тикву, як там хто знає. Це теж все вітаміни. На зиму ще сушила того року морквиня. Досить класно виходить. Бо моркви сію багато, як копаю всю зараз. Дуже багато тоді пропадає морквиня. А так висушила на дротах в мене на горі. Є дроти, на яких я сушу морквиня, чи там перші віники сушила, і все прекрасно виходить. Ось таке діло. Так що, це ще одне. Ну і таке, з чого із медикаментозних вітамінів, це я даю таблетки кайот. Це, щоб козенята не мали молочного зобу, і кози, щоб не мали молочного зобу. Під час кітності стараюся 2 місяці подавати їм кайот. Це і там і кальцій трохи йде, і йод йде, але в основному це для щитовидки йод. Ось такі діла. Тоді купляю їм живину. Я купляю 25 кілограм, бо мені по кілограму на моє стадо цілий нік. Я купляю, да, це дорого, не дешево виходить на всіх купити. Ну. Ой, 800. 25 вроді гривнів, 25 кілограм живини я купляла. Ще плюс доставка там, щось 70 чи 80 гривнів. І це Укрпоштою я заказувала доставку. І кальцій. Кнопка! Зараз мелиш. І кальцій купляю. Кальцій я показувала, який. У мене є розпаковка на каналі «Я і мої кози», який я кальцій заказала для жуйних. Ось і... Те. Скажіть мені, я скажу вам. І живина, яка прийшла. Ось. Так, ще що. Ну, і ще я їм даю той. Як його? Сироватку пити, як є сироватка. Це теж багато поживи там є. Вони люблять сироватку. І оце такі-то справи. Що ти там дістаєш? Тебе що, вже нема листя? Ні, кицька, в тебе ще є. Вона до білої тягнеться. А то вредна. Ось такі діла. Кайот і живина, і кальцій. Оце все, що я даю, як то казав, таких куплених вітамінів. Живину даю козам кітним, поки не покотяться, і стараюся після окоту ще дати. Хоча б місяць часу, ну і далі козенятам оставляю. Козенята тоді беруть силу, гарно ростуть, здорові і прекрасні козенята. Ось таке діло. Так, що то ще я мала на увазі? Що то я ще мала на увазі? Зараз. А, і весь час маю вітамін В12 в запасі. Людський, з людської аптеки. Вітамін В12. Вітамін В12 для чого? Є, що в кози може бути параліч. Кнопка! Я там ще один щабель приб'ю, як ти будеш прутівна така.
Диви, яка геройка знайшлася. Я зараз в коротшу ланцюга, ти не думай. Я подивлюсь, яка ти геройка будеш. Ось. Б-12. Це коли в кози часом є такий параліч, що вроді їсти хоче, не може. Він починає братися з морди вперед. Потім починає паралізувати голову, ноги, їдло вертається їзі ще з морди. Ось вона ковтнути не може. Витікати починає. Це вже як витікає, це вже наврачує її, що зробити. Але якщо вовремя побачити, Б-12 прокололи. Ось тут, де ноги сходяться, підшкірно, ось таку шкіру підносити. І сюди підшкірно колиться. 3 дні підряд Б-12. І тоді ще можна 2 рази через день колоти. 5 уколів і все, і ваша коза здорова. Ось таке то діло. Так що є такий фактор, що Б-12 я стараюся мати весь час. Ну і є таке, що родяться козенята, що якщо їх, особливо якщо багато плідна кітність, там 3-4 козенят, є, що може бути одно слабше. Або так, як в мене там того року, у мишки моєї було 2 козички, одна була 2 рази більша, друга менша. І та менша трошки була слабша. Я її вколола Б-12 2 рази підшкірно, так само. І воно, як той казав, все добре, пішло в ріст і догнало ту, що була більша, і все прекрасно. Так що ось такі то діла. Так що оце все, що в мене з ветаптечки для кіз, для того, що вони поки кітні, поки котяться, більше я ніяких уколів нічого не даю, нічого не колю. І ніяких немає більше в запасі. Мені, якщо щось треба, я дзвоню до доктора. Я знаю, там весь час свіжі лікарства, все свіже. І коли подзвониш, доктор приїхав. Я дуже вдячна своєму докторові, ветлікарові, що він в мене тут є такий, що коли подзвониш, він весь час приїде. І хіба, не дай Бог, задуло, замило, що не може доїхати. Ну, таке буває. Ось. А так, таких проблем в нас нема. Ось такі діла. Так що... Ось так, якось так. От, ще які маю препарати, зараз я вам покажу. Ці препарати, вони так, тони для кітності. Це пудра від ектопаразитів. Це якщо часом козу з вошами приведуть. Ну, за того року я на чужі кози не пускала, і в мене спокій, да, чернишику? Каже, немає ніяких вошей, немає ніяких клопотів. А то, каже, має Люба клопотів тоді, як привезуть таку вошеву козу. От. Так. Крем емульсія Д. Ось такий крем. Тільки в скляній баночці. Це мазь, якщо в ваших кіз на вім'ї, на дійках, то від укусів мух. Вони переносять мухи, комарі. Цю інфекцію, якщо ваших кіз на вім'ї є такий, вискакує водяний прищик, такий так, потім робиться жовта шапочка на ньому гнійна, а тоді з тієї гнійної шапочки робиться чорна пляма і робиться рана. Оце цією мазю крем емульсія, де я мащу дійки. Дуже рідко цього року навіть не було ні в котрої, там того року було в лапки мої. Ось. Вкусило, тільки появилося, я помастила, але тільки в скляній баночці. В ті баночці, такі є в тюбиках, вони не дають нічого. Їх можете не купляти. Хоч то кажуть, що вона те сама, це підробка йде. Немає вона того результату, що треба. Ну і, звісно, фунгібак ям мазь, не знаю, як вам показати. Вона треба буде вже ото купити, в мене вже кінчається. Ось, вонюча, смердюча, але вона для того, як ото козенята п'ють молозиво з миски, і в них починає часом кров морди, прищики появлятися, господі, скажіть мені, такі та як шерсть вилізати від молозива, якщо ви не помиєте морду, такі та як опіки. Оце тою мазію помастили 2 рази чи 3, і все воно проходить, і все без проблем. Так само зеленка в мене стоїть, йод в мене тут стоїть, так, присипка стоїть антибактеріальна, це козам роги знімається, ну, різінки натягую, як вони відлітають, цим я
засипаю присипкою цією. Ну, та присипка звичайна, що мастити ті. Господі Боже, скажіть мені, я скажу вам. Як тих кабанчиків кастрюється. Ну, це май стрептоцидна. Якщо часом де подерла дійку, то нею мащу. Все, вроді, всі я препарати розказала. А ні, ще ось таке. Фіноприл спрей, це від кліщів. Обробляю кози. Ось таке діло. Ось то такі я маю всі препарати. Більше я нічого не маю. Це таке походове. Весь час воно в мене стараюся, щоб було. Треба буде ще мазь купити фунгібак ям, щоб була в запасі. Ось, бо далі зима, там скоро окоти. Так що таке треба діло. Ось такі діла. Так що, вроді все. Розказала, показала. Так що всім миру, здоров'я, які питання є, задавайте. Но подивіться, там в мене в основному на ваші питання всі можуть бути вже відповіді. Як не на тому, то на тому каналі. Ось. Но якщо є такі питання, задавайте. Я знову ж таки розкажу, покажу, що до чого і як. Ладненько. Йду я. Подивлюся, чи світло є. Якщо є світло на труг барака, дам козам буряк. А вони хай доїдають свої гиляки. От, біла, дивіться, що зробила. Та біла взяла, повитягувала. От то біла в мене. Оця вона таке вміє зробити. Та моя біла вредна, да? Їжте, їжте. Ось такі діла. Ладненько, всім миру, спокою. Вибачайте, велике відео, інакше не виходить. Ось такі діла. Кому цікаво, той подивиться. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.